14 грудня в Україні вшановують ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. У Коломиї в пам'ять про тих людей, які ціною свого життя рятували Україну та Європу від радіації, 19 років тому побудували каплицю. Тепер ця пам'ятка потребує ремонту. Зв'язку з тим, що у нас закладено бюджет і місце фінансування ремонту капітального каплички Чорнобильський спас, але котре не було виконано, ми робимо своїми силами, ми заляли той бетон, заляли там доріжку з одного боку, де була потреба. Зараз проводимо шліфування самого бетонної поверхні, щоб воно мало робочий вигляд, бо через місяць маємо день ліквідатор аварії на ЧАЕС. Та все ж чорнобильці мають до чиновників одне прохання. Віктор Познік, керівник спілки «Союз Чорнобиль Україна», просить покрити асфальтом прилеглу до каплички тротуарну доріжку. Якраз поруч асфальтуватимуть міжбудинковий проїзд. Отож, є нагода привести до порядку і територію біля Чорнобильської святині.